У Парижі завершився саміт нормандського четвірки. Колишнього директора табору «Вікторія» випустили з-під варти. На Україну суне перша хвиля грипу. Більше про це далі у столичних новинах. У день перемовин у нормандському форматі українська армія зазнала нових втрат на Донбасі. Там підірвалося одразу троє бійців. Усі вони загинули. Про це вранці повідомили у прес-центрі ОС. Це найбільші втрати нашого війська протягом доби за останній час. Загалом учора бойовики 7 разів порушили режим припинення вогню. Перемовини у нормандському форматі завершилися вночі. Сторони ухвалили комюніке. До кінця року має відбутися обмін полоненими між Україною та Росією у форматі «всіх на всіх». Окрім цього, має бути припинення вогню. Про це за підсумками зустрічі нормандської четвірки у Парижі заявив президент України Володимир Зеленський. Згідно із комюніке, сторони мають дотримуватися Мінських угод. У документі згадується реалізація формули Штайнмайера, продовження терміну дії закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, підготовка умов для проведення виборів на Донбасі. На 3 нових ділянках до березня 2020 року відбудеться розведення сил. Окрім цього, дійшли згоди щодо розширення повноважень ОБСЄ. Відтепер місія повинна моніторити ситуацію цілодобово. А за 4 місяці лідери нормандської четвірки мають зустрітися знову. Я безліч разів наголошував на необхідності виведення всіх іноземних збройних формувань, військової техніки та роззброєння незаконних військових формувань в окремих районах Донецької та Луганської областей. Я підкреслив, що проведення місцевих виборів в ОРДЛО можливо виключно відповідно до законодавства України та стандартів ОБСЄ на основі копенгагенських критеріїв. Питання транзиту газу в Україну із Росії залишається відкритим. На саміті у Франції очільники держав обговорили і це питання. Президент Росії заявив, що газ для України може бути дешевшим на 25%. При цьому на питання журналістів щодо транзиту блакитного палива Володимир Путін відповів дитячим віршиком. А у нас в квартирі газ, а у вас? Після чого додав, що і в України буде, але якщо вдасться домовитись. Підтвердив цей виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Відео з його коментарем опублікувало громадське у Твіттері. З нашого боку ми просто викладали позиції сторін, і на рівні господарюючих суб'єктів ми домовилися продовжувати домовлятися. Вважаю, що ми подивимося, коли продовжаться двосторонні з одного боку переговори, з іншого боку тристоронній формат нас є з Єврокомісією, куди ми маємо повернутися, і тільки після цього буде зрозуміло, буде угода чи не буде. Україна та Росія досягли прогресу на зустрічі у Парижі. Утім, сторони ще далекі від спільного рішення щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Так охарактеризувало нормандську зустріч впливове видання Financial Times. Журналісти зазначають, що у Путіна та Зеленського є розбіжності щодо політичного пакету питань. Зокрема, Україна вимагає повного контролю над своїм законним кордоном та виведення окупаційних сил. Росія ж наполягає на уточненні цього пункту у Мінських угодах. Колишнього директора табору «Вікторія» Петроса Саркісяна відпустили з-під варти на цілодобовий домашній арешт. Таким чином, Київський райсуд Одеси задовольнив клопотання його адвокатів. Вони мотивували зміну запобіжного заходу погіршенням стану здоров'я свого підзахисного. Натомість адвокат, який представляє інтереси дітей, що вижили під час пожежі, виступав проти такого рішення. Нагадаю, пожежа в оздоровчому таборі «Вікторія» сталася 15 вересня 2017 року. Тоді у вогні загинули 3 дівчинки. Петросу Саркісяну інкримінують порушення правил протипожежної безпеки у дитячому закладі, що призвело до загибелі дітей. Національна поліція розпочала кримінальне провадження щодо ймовірного самоправства голови Офісу президента Андрія Богдана. Ще на початку листопада мер Києва Віталій Кличко подав заяву до правоохоронців щодо неправомірних дій керівника Офісу президента, який звернувся до Кабміну з листом щодо звільнення його з посади голови КМДА. Заяву Богдана уряд погодив, нині вона на розгляді у президента. А ось провадження за заявою Віталія Кличка у Нацполіції розпочали лише вчора. «Київміськбуд» не буде добудовувати скандальні об'єкти Войцеховського. Про це заявив президент компанії Ігор Кушнір. За його словами, така робота рівносильна повноцінному зведенню нового будинку. Адже жоден із проєктів не має ні технічних умов, ні дозволів, ні землі.
До того ж, деякі квартири вже по кілька разів перепродавали. А ще це може завадити репутації компанії. Нагадаю, у лютому 2019-го суд у Києві арештував 14 незаконно зведених об'єктів, зокрема і 10 житлових комплексів компанії «Укобуд», яку пов'язують зі скандальним забудовником Анатолієм Войцеховським. Бізнесмени підозрюють у створенні організованого злочинного угруповання, несплаті податків і будівництві 40 об'єктів у столиці без дозволів. На Україну очікують два піки захворюваності на грип та ГРВІ. За прогнозами МОЗу, в підсезоні захворіє понад 6 мільйонів людей. Перша хвиля недуги нахлине із середини грудня, а друга – в кінці січня чи на початку лютого. За минулі два місяці на грип та ГРВІ перехворіли 3,5% українців. Цей показник значно нижчий, ніж у 2018 році. У Києві за минулий тиждень занедужили понад 11 тисяч мешканців, а до лікарень потрапили вже 146 осіб, переважно дітей. Із початку епідемічного сезону вакцинувалися майже 47 тисяч киян. Романтична ковзанка запрацювала посеред парку Шевченка. Окрім безкоштовного катання, гостям підготували святкові фотозони та світлове 3D-шоу. Як розважатися просто неба, знає наша Ольга Киселевич. Олю, доброго ранку. Отже, як потрапити на ковзанку і що цікавого ти ще помітила? Вітаю, студія, вітаю, Олександр. Власне, ти правильно сказала, тут багато фотозон, облаштовані лави, зручні для сидіння, і ти просто переносишся в таку казкову новорічну країну. Ви, власне, бачите, як позаду гарні ялинки облаштовані. Що хочу сказати, ковзанка абсолютно безкоштовна, тут не існує обмежень по віку. Навіть якщо не маєте ковзанів, вам їх тут дадуть. Єдине, що потрібно, це залишити документ, який засвідчує вашу особистість, потім повертаєте ковзани і, власне, отримуєте свій документ. Можете кататися без ліміту по часу, скільки душа ваша забажає. Що ще варто додати? Єдине, що тут не можна робити, правила ковзанки, це не смітити та не вживати алкогольні напої. Ковзанка працюватиме до 15 січня наступного року. Тому гайда ковзатись. Студія. Дякую, Олю. Ольга Киселевич про безкоштовну ковзанку, яка відкрилася у парку імені Тараса Шевченка. Минулого тижня на під'їздах до столиці затримали 36 вантажівок через порушення. Машини перевищили допустиму вагу, повідомили у Центрі організації дорожнього руху. Загалом на 5 вагових комплексах перевірили більше 200 фур. Співробітники центру на цих пунктах чергують цілодобово, однак більшість часу витратили вхолосту, адже безпосередньо зважувати авто мають право лише працівники Укртрансбезпеки, а вони за тиждень сукупно попрацювали близько 48 годин. Нагадаємо, у вересні набув чинності закон про штрафи за перезавантажені фури від 8,5 до 34 тисяч гривень. Укрпошта готується до новорічних свят і змінила графік роботи. До 31 грудня включно відділення Київської області працюватимуть по суботах на 3 години довше, ніж зазвичай – до 19 години. А в столиці робочими будуть ще й неділі – з 11 до 16. У будні поштові відділення працюватимуть як раніше, а деякі – до 9 вечора. Крім того, в Укрпошті нагадали, що при сплаті комуналки в автоматизованих столичних відділеннях із 1 жовтня діє акція «Щасливі години для платежів». Щодня до 15 години клієнти можуть отримати 50% комісійну знижку на кожен платіж, а після 15-ї можна без черги оформити посилки, листи і бандеролі. Така акція діє до кінця року. У Києві нелегально продають ялинки та сосни. Стихійний ринок помітили на Сирці, а саме на вулиці Щусєва, біля колишнього кінотеатру Гагаріна та станції метро Дорогожичі. Зрізані дерева коштують від 200 до 3 тисяч гривень, залежно від пишності, висоти і форми. На відміну від легально зрубаних ялинок, ці продають зарано, і вони не мають спеціального чіпу зі штрих-кодом, за яким можна перевірити їхнє походження. Новорічне дерево, окрім легальних ялинкових базарів, можна буде придбати безпосередньо в лісгоспі, там обіцяють ціни нижчі, ніж на ринках. На цьому з новин поки що все. Об 11:00 не пропустіть більше. Ну, а як змінилася ситуація на дорогах, знає мій колега Руслан Вінніченко. Руслане, розкажи, що зараз на автошляхах. Олександр, вітаю тебе ще раз. Зараз все розкажу і скажу так, що затори, на жаль, поки що на спад не йдуть. Докладніше за секунду.